Солодощі, як ми звикли вважати, не є корисними у великій кількості. Але виявляється, їх можна зробити і здоровими, без додавання цукру. Як це можливо, просто зараз у студії розповість Наталя Шевченко, шоколад'є. Доброго ранку вам, пані Наталя. Доброго ранку. Наталя вирішила самісінького ранку звести нас з розуму. Чому? Тому що тут зараз такі аромати студію переповнюють. Я так розумію, що це хлібчик. Так пахне. Але от Богдан сказав, корисні солодощі, чи можливо це? Ми сьогодні так зранку говорили про те, що шоколад може бути корисним, може впливати на наш організм здорово. Чи дійсно це так? Який у вас шоколад? Так, шоколад – це завжди радість, це щастя, вони асоціюються з якимось таким святом. І, ну, звичайно, має бути міра того, що все-таки, який він би був не корисний, але це жири і цукри. Але міра в кожного своя, то як там хто як хоче. Скільки можна з'їсти? Бо ми перед тим от говорили, що шоколад піднімає настрій. Шоколад, як виявилося, вчені дослідили, навіть приємніший за поцілунок, ще щось там. Стрес він від нас відштовхує, але ж багато не з'їси. А, ну, саме корисний шоколад, от мій, він, його і не з'їси багато. Його, ну, відкусиш там і від плиточки, от малесенька в мене плиточка є. То її якби і досить на один раз. Насичуєш. Насолода вона там. Тобто буквально декілька грамів так. На день фактично. Частенько ми купуємо так. Різноманітні смаколики і от чого бояться батьки? Що додають чимало барвників різноманітних, що воно все не корисно. От я хочу максимально продемонструвати нашим глядачам, як виглядають ці цукерки, і щоб ви пояснили, що тут немає хімічних барвників, але за рахунок чого вони такі блискучі і мають от цікавий колір. Ну, цукерочки мої, якби, вважаються корпусні. Вони, я їх виготовляю в полікарбонатних формах і при певній технології, при температурі, дотримання цієї температури, воно так блистить. А барвники я використовую тільки натуральні. Це в мене сублімовані порошки ягід, трав, що там, овочі. От червоненький – це в мене бурячок. Бурячок. От да. Звичайний у нас столовий. Сублімований, він такий сухий і перетертий порошок. І я його розвожу з какао-маслом і фарбую собі малюночок, який я там собі придумала. Шпинат ще є, шпинатик, так? Шпинатик, це зелененький шпинатик. І біленьке – це кокосове молоко. Дуже люблю кокосове молоко. Він в мене йде як в цьому в молочному шоколаді, я його теж туди додаю. Ну, я зрозумів, що овочами можна фарбувати цукерки, і це дуже незвично, якщо чесно. А на смак це якось впливає? Тобто цукерки все рівно залишаються солодкими, наскільки я розумію. Солодкі, тому що там підсолоджувач є, ягоди вони дають кислинку, я дуже люблю ягоди. Горішки ще даю, от в плиточки. Можу прикрасити їх і горішками, і кислинка все одно є. Гіркий шоколад ще роблю, дуже теж люблю. Його, в нього не дуже багато шанувальників, він геть без підсолоджувачів. з ягідним цим кисленьким порошочком, і він якби зм'якшує, пом'якшує оцю гіркоту. Дуже цікавий шоколад, гіркий. Чи ми вже говорили про користь, але розкажіть від вас, все ж таки, чим ще може бути корисний шоколад і яким він тоді має бути, аби все ж таки мати цю користь в собі? Тому що зрозуміло, що якщо піти в магазин і купити якусь там найдешевшу плитку, вона може бути зовсім не корисною для організму. Так, в першу чергу треба дивитися складники. Для справжнього шоколаду, настоящого, ну, справжнього, достатньо какао-масла, какао-бобів, і підсолоджувачки. Все, більше нічого не треба. Ви абсолютно якісні... усі інгредієнти купуєте тут чи десь замовляєте? Замовляю. У мене є перевірені такі поставщики, які ви точно знаєте, яким я довіряю. Того, в яких пропорціях таке... потрібно все це змішувати? Пропорції, ну, основне – це какао терте, це оце темне, воно має бути натуральне, стопроцентне, це тільки какао, воно з какао-бобі, без всяких там домішок. Потім вже йде рецептура, чи якщо молочний, то ще кокосове масло я додаю, чи ягідки там, і підсолоджувачі. Ну, так. Ну, тобто какао все рівно повинно переважати. Так. Це скільки відсотків від загальної маси? От гіркий в мене шоколад, то 95%. Ого. Так.
Знаєте, там, у складі не всі розуміються, і що б там не було, так ми розуміємо, треба перевернути, прочитати етикетку, але давайте будемо чесними. Ну, є розуміння того, що цукор має бути не на першому місці, оце, що я знаю з лайфхаків. Але якщо не розуміємось, беремо шоколад, плиточку, як на нього глянути, я не знаю, аромат вдихнути, покласти на руку, і щоб зрозуміти, що він хороший і що там мінімум, я не знаю, якоїсь там пальмової олії чи ще чого. Ну, він має тріснути гарно. Якщо тепло йому в кімнатній температурі, може він не так буде хрустіти, а з холодильничка він так. Ми звук почуємо. Тобто розломується в буквальному розумінні. Так, він не приліпає до рук, не так швидко тане. А от про танення. Є такий, що ми відразу його беремо до рук і відповідно з нашою температурою він починає миттєво танути. Є такий, що може довго полежати і йому нічого. Ну тут може бути просто невитримана технологія приготування, а можуть бути і якісь зайві некорисні домішки. Так. Але ми зібрались, щоб про корисні солодощі поспілкуватися. І от я починав з того, що вони можуть бути без цукру. Як це взагалі так відбувається? Як це можна приготувати? Без цукру, ну, шоколад, він все одно асоціація, що він має бути солодкий. Я використовую замінники. Замінники, як альтернатива цукру, корисніша. Саме в цих цукерочках і шоколадах в мене сиропи агава і сироп топінамбура. Також в начинці я використовую кокосовий цукор. Вони так само, саме ці замінники, калорійні, але більш корисніші, не такі, ну, не порожні калорії, як просто в білого цукру. Є, звичайно, ще замінники не калорійні, прям там ноль калорій. Для тих, хто хоче схуднути, можна їх використовувати. Щось на кшталт стевії, так? Стевія, да, ретритол ще такий є дуже популярний теж. Ну, є, тобто все рівно потрібно якийсь підсолоджувач додати. Так. Але він буде менш калорійний, ніж цукор. Так, я правильно так, так. І глікемічний індекс теж там менший, що можна і діабетикам, і діткам. Mm-hmm. Mm-hmm. Тобто цей шоколад, який ви представили в нас сьогодні, можна їсти навіть так, діабетикам. Так. Mm-hmm. Щодо наповнень, вони багатьох цікавлять, з якими начинками експериментуєте, і чи можливо є щось суто продумане вами? Ну, начинки я дуже, мабуть, я ще в пошуку, бо дуже я до них дуже так дотошна, да, ретельна. Мені не все подобається. Можна і горіхові, і ягідні, і якісь і в два слої різні начиночки. Ну, моя улюблена на сьогодні це кокосова карамель, вона як згущенку нагадує. От, і вона смакує в поєднанні з шоколадом, вона, ну, от мені подобається оце поєднання. Ще роблю ганаш вишневий і кавовий ганаш. От такі мої, оце три фаворити поки що. Ну, я в пошуку. От. А що ось такого дивного? Я, що найдивніше куштувала у своєму житті, це сало в шоколаді. Я не скажу, що я була відразу в захваті, але от смак я таки надовго запам'ятаю. Щось з такого, з перцем. Дивне поєднання. Так, от навіть гіркий шоколад, той, що без підсолоджувача, я його солю. Він йде з яєтками і з сіллю. Ну, просто такий цікавий смак, але він дуже гарно поєднується. Тобто щось на кшталт, як солона карамель. Так. Я пропоную нам із вами подивитися декілька фотографій, які ви нам надіслали попередньо із вашими роботами. А зараз фотографії мають бути безпосередньо у нас на ефірі. А зараз розкажіть, будь ласка, як можна все-таки плитку зробити вдома? Чи це можливо, в принципі? Я вже запитував там трішки про пропорції, але і чи варто цим займатися? Бо я розумію, що, напевно, можна трохи прогадати і лише зіпсувати інгредієнти. Не зіпсуєте, і треба пробувати, тому що це ж не ризик. Воно в будь-якому випадку буде смачно. Ну, не вийшло щось, ну і так з'їв. Або переплавив, зробив там іншу формочку чи ще щось. І якби я не ризикувала, я б, мабуть, це не все вийшло. Не робила. От про формочку ви згадали, це досить таки доречно. Чи вистачить нам того мінімуму, який є у кожної господаря на кухні? Чи потрібно, щоб розтопити ось той шоколад і якусь спеціальну техніку? В миску ось таку. Миску, так, на пару, щоб воно не торкалося води. Якусь, щоб каструлька і щоб мисочка, щоб не торкалась. І формочка може бути силіконова з якихось там
Я не знаю, ну з льодяника не знаю, бо може не вискочити. Угу. Звичайно, це силіконова формочка. Давайте ще трохи подивимося на шоколад і побачимо зблизька. Ось є різноманітні інгредієнти там всередині. Це ось ці блискучі формочки. Це, напевно, теж фарбовано буряком. Це малинка. Малинка. Я теж знала, що це не буряк. Так, що у нас ще тут є? Це шоколад. Просто я прикрашую, от чим мені хочеться, тим і прикрашую. Світлини. Автор, ви теж їх самостійно це все робите? Так, прикрашаю вже сама, так. І це, самостійно фотографую. Це вуголь, бамбуковий вуголь, дуже люблю з ним працювати, він такий близ. Це їстівні квіти, живі їстівні квіти. Це в мене такий був експеримент. Ви заливаєте безпосередньо в плитку, так? Так, так. І ось і не тільки в плитку, а видно, і що в окремі так. Такі цукерки. Якийсь окремий вид мистецтва, я вам скажу, ці цукерки. Дуже цікаво. Зовні на фото принаймні важко зрозуміти, що це от їстівне. Так. Мене одразу зацікавило, поки ми ще дивимося фотографії, питання пороху бамбука, чи як вугілля бамбука. Бамбуковий вуголь. Вугілля. Це чорний розкажіть, коль. Що це таке і як воно допомагає вам в приготуванні? Ну це як барник. Я його купую в кондитерському магазині, це не як і він дуже гарний колір дає. Тобто смаку він фактично немає. Ні, там немає, там його й чуть-чуть іде. Якщо з солодощами ми розібрались, то особливої атмосфери у нашій студії додав ще й цей хлібчик, який має такий крутий аромат. І я так розумію, що він от спечений буквально перед ефіром. Так, так, він ще тепленький. Це не традиційний хліб. Це хліб з зеленої гречки. Він не містить пшеничної муки взагалі. І без глютен, тобто без глютену. Той, що вже дуже чомусь шукають, того, що вже і тобто це теж про здорове харчування. Це здорове харчування, так. Але він дуже смачний. Хто любить гречку, це дуже він смачний. А от технологія приготування від звичайної з використанням так пшеничної муки, вона значно відрізняється, от щоб зійшло, не зійшло. Чи може звичайно так господиня, яка це робить там вперше, вдруге, повторити це вдома? Може. Ну, я його вчила, щоб він мене такого зійшов, ну десь я півроку з ним тако гралася. Ого. Він мене, я знала, що це корисно, я його там не вийшов, ну, той не вийшов, ще раз спробую. Ну він мені був смачний. І коли я вже знала, як він, яка температура йому треба, щоб він підріс, щоб він не перезійшов, щоб я його з форми виняла, бо він це крупа, це не мука, це крупа зеленої гречки, там він не замішується, як зазвичай. Щоб він гарно вийшов з форми, щоб і та форма трималася, якийсь вид був, так. То трошки я з ним погралась. Якщо говорити про зберігання, ось такий хліб, його теж можна, не знаю, там 2-3 дні, скільки часу? Можна, але якщо вже так перший день не з'їдається, то в холодильничок бажано його сховати або нарізати на схибочки і в морозилку сховати, а потім собі виймати і робити гріночки. Це гріночки з нього просто і на бутербродик якийсь там люкс. А ситуація з солодощами, якщо про зберігання, бо вони теж у нас власного так, готування? Так, до 2 місяців в холодильничку вони можуть спокійно лежати. Ще про хліб безпосередньо розкажіть, чому саме така форма, чому не ось великі буханки, як от ми звикли, а саме такі маленькі хлібчики? А є в мене буханочки, це я просто так взяла вам, так, для завжди, щоб... А буханочка, а хто як любить? От якщо в дорогу, хтось просить мене оці палички саме, хтось буханочку, щоб там на бутерброди гарно було порізати. Де можна таку смакоту у вас замовити, як швидко ви можете це надати для тих, хто от захоче посмакувати таким і здоровим шоколадом, і здоровим хлібчиком без глютену? Безпосередньо можна телефонувати мені, а ще хлібчик є в наших магазинах здорового харчування, можна там їх придбати, вони там, я свіженькі завжди тут. З якими магазинами ви співпрацюєте, куди можна магазин, найближчим часом піти? Нацбаймакс на Яровиці 17. Це магазинчик такого здорового харчування, там дуже, там прям
хто цікавиться здоровим харчуванням, то супермагазин. І ідеальний магазин для мого хлібчика. Це у вас максимум ось такий? Чи щось, якщо говорити про здорове харчування, щось ще? Я знаю, що експериментують так у нас із крупами, навіть і макарони власного приготування, що там вже говорити. У вас ще є от таке в асортименті, можливо, навіть плануєте? Є і планую, і от там в коробочці це снікерси, це якби наші класичні снікерси, але в такому здоровому підході до нього. Дуже їх теж люблять. Чому ж думала, що це еклери? Снікерси. І потім дуже і печиво я роблю теж таке корисне, правда, вже з глютеном на цільнозерновій мукці. Використовую тільки цільнозернову і вживаю її тільки. Потім... І це все робите ви самостійно? Рулетики, да, кокосові рулетики, вони живі на пророщеній гречці. Ну, таке. Ну, дякуємо вам, що ви сьогодні до нас завітали, надихнули нашу студію ранковим таким і свіжим ароматом хліба. Бажаємо вам успіху у вашій роботі і ще більше нових якихось відкриттів у здоровому харчуванні. Тому що, як ми сьогодні зрозуміли, це насправді легко, нічим не відрізняється від звичайного хліба чи звичайного шоколаду. І я впевнений, що так само смачно. Так.